смачна ципа. Пивний провулок. Ципа. Йдемо по стрілочках. Помале, помале, та й то-то. Ти не забув взяти пиво з собою? 80 кроків залишилось. Йдемо до ципи. Ой, там така територія, мені цікава. Дуже гарно. А ви не були тут? Ні, то ж йду провідати. Ось я прийшла до місцевої крафтової броварні, яка називається Ципа. Заходжу всередину. Ні, всередину ще не заходжу. Зроблю на вулиці фотосесію. Така собі маленька ципа з металевих дротиків зроблена. А це, напевно, гуцульський багаторукий бог Шива. Щось схоже. Багаторукий пам'ятник з піратською маскою на обличчі запрошує пригощатися справжнім гуцульським пивом. А це головний пивовар броварні Юрій Юрійович Гафіяк. Гуцульська броварня Ципа має багато нагород. І це не випадково, тому що пивоваріння – це справжнє мистецтво, і за якістю пива тут дуже відстежують. Пиво виготовляється виключно з натуральної сировини – відбірний солод, хміль, дріжджі – з країн Європи та Сполучених Штатів Америки. А готується пиво на угорському обладнанні. І ще, що важливо, пиво створюється за рецептами на воді з високогірного джерела. Дивлюся в крафтовій броварні Ципа на другому поверсі і дивлюся технологію виробництва крафтового пива. Звідки ж походження назви Ципа? Виявляється, це не випадкова назва. У каталозі виробника пивоварного обладнання бродильні чани зроблені у формі яйця. І тому пиво у цій броварні народжується у цих чанах-яйцях. І тому у власника Олександра Шаталова народилася назва Ципа. А якщо ви хочете дізнатися про сам процес виробництва пива, то я вам раджу подивитися моє відео «Пиво Гіннес», яке я зняла, коли була в Ірландії. Там дійсно цікаво, як від того моменту, як зерно сіється, як обробляється поле, і як зерно збирається, як воно поступає до пивоварні. Весь процес цей розписаний, як робиться пиво. Отже, дивіться також після цього відео «Пиво Гіннес», яке знято в Ірландії у місті Дублін. Гуцульські орнаменти, мотиви. Я взагалі не планувала пити пиво, але тут так чудненько, що я таки випив келих пива. Асортимент тут дуже великий і не тільки пива. Тут є різні напої, сувеніри, солодощі, продукти власного виробництва, чаї з гірських трав, сидри, різні алкогольні напої. Солодощі. До пива солоненьке, тобто вибір тут дуже великий. І ціни помірні. Скажіть мені, що вибрати, бо я не зможу сама вибрати. Щоб я ще завтра прийшла. Я люблю, знаєте, таке нефільтроване світле або темне нефільтроване. Зіркутою без. Ні, трошки має бути, так. Трошки має бути. Так. А можна щось почати з класичного, щоб я прийшла ще завтра? Ви що, скуштували наше пиво? Ні, я до вас забрала перший раз. Наколотіть так, щоб я прийшла ще завтра. Отож, процес пішов. Ципа, моя ципа. А з якого року у вас ця броварня? 5 років, так? Да? Ну, мені дуже сподобалося. Молодці так гарно зробили. Це сюди, як? Добре, а той чоловік що напевно? Але трошки воно таке з гірчинкою, воно не фільтроване, свіженьке і дуже смачне. Ви бачили, скільки є пива у виді. Перепробувати все в мене просто не вистачить днів. Але смачно. Будете в класах, обов'язково скуштуйте таке пиво. Пиво Ципа. Приватна броварня посеред гір. Я подивилася чек, і тут
прізвище те саме, що і власники санаторію. Ви знаєте, що якщо гроші залишаються у наших людей на території України, і наші люди, працівники, той, хто обслуговує, вони отримують нормальну гідну зарплату, сплачуються податки, і з тих податків ще йдуть гроші там вчителям, лікарям і так далі, на допомогу нашим Збройним силам, тоді це ок, тоді це норм. Але якщо ці гроші відмиваються за кордон, то це ненормально. Бізнес український я підтримую, приватний бізнес, тому що люди трудяться, а вони повинні заробляти гроші і гідно жити. А вимивання грошей, відмивання грошей я не підтримую. Будемо сподіватися, що ці гроші все-таки залишаються в Україні. Пиво моє називається Говерло. Смак хороший, мені сподобався. Я взагалі п'ю пиво нефільтроване, світле або темне. Оце пиво нефільтроване, світле, Говерло. І кальмарчики під пиво. До речі, вартість пива невелика. Я взяла 300 мг і заплатила всього-навсього 31 гривну і 50 копійок. А кальмарчики 40 грам, 60 гривень. Ну, в принципі, ти ж кожен день не відпочиваєш, не розслабляєшся. А пиво смачне. До речі, я тут вже трошки випила, і воно так мені добре пішло в голову. Морозиво Гуцулато. Ципочка маленька. Різні подарункові алкогольні напої, настоянки. Італійсько-гуцульська паста та равіолі Ромео та Мирося. Знову розпочався дощ. Ну, взагалі, навіть прикольно дощем ходити. То сонечко, то дощ, і ти йдеш. Не спішиш нікуди. В квасах заквасило. Дощ квасить у квасах. Ти пиво пив? Що мовчиш? Певно, багато випив? Тож, після випитого келиха пива я підведу підсумок. Село Кваси має одного власника, якому належить все. Санаторій «Гірська тиса», броварня крафтова «Ципа». Ось у нас є «Бокораж», ресторан громадське харчування. В нього є виробництво молока, сирів, тобто молочних продуктів. Скотарство, вівчарство, тобто все, що можна захопити, все захоплено. Невеличкий готельчик, також ципа. А навколо гори, які знають багато таємниць. Розвертаємо. А як це? А, от я прочитаю тут, як воно називається. Зараз щось знов задощило, і я зайшла знов в ципу і взяла на цей раз темне пиво. Ось таке темне, крафтове, нефільтроване пиво. І взяла ще такі пресовану тріску. Склад тріска, сіль, перець чорний. Ну, звісно, там ще якийсь консервант, але то його небагато для організму. Я ж відпочиваю і хочу попробувати, скуштувати, хочу все, що тут є в цих краях, в цій місцевості. Захмарилося, я думала прогулятися, але прийшлось пити пиво. Ципа. Уже гримить. І ще я взяла таку шоколадку, теж з ципою, ципа написано, з горішками. Пишуть, що чорний шоколад. Не знаю, буду пробувати.
А оцей багаторукий гуцул мене просто вабить. Потруся біля нього. Можливо, принесе мені удачу і щастя. Можливо, моє відео набере багато переглядів. Заготовлені дрова, затишний дворик. Навколо гори так гарно. Зараз дощ буде йти. Напевно, великий дощ. Я вже тут пересижу, хоча в мене зонт є. Пиво в мене сьогодні на молоці. Темне, не фільтроване. Мені подобається темне. Але смачне таке. На молоці, можливо, там щось і додають. Тому що смак незвичний такий, солодкуватий. Не гіркувате пиво, а солодкувате. Смачне. Густе таке, смачне, нефільтроване, темне пиво. Крафтове пиво. На молодці. Там твої дітки? Там дітки твої? Ось така хорошенька. Хороська. Ви тут їх підгодовуєте. А це що, тато? Ні, це мама. Подружка? Це в неї теж родились, були пару днів перед нею. Угу. Родились теж котики маленькі були. То вже ви пороздавали? Але ні, загрезли трошки, видно, більші коти. Ага, більше приходили. А вона, знаєте, вона навіть нічого не встигла і... А це вона думає, що це її теж котятка? Так. Пісенька. Ти пострадала, так? Ну, знаєте, як перші дні вона дуже ходила та дуже кричала. Кричала, так. Їй обідно було. А потім з'явилися ці маленькі, вона почала з ними, то вже спокійно собі ходить до них, за ними mm-hmm. дивиться. А то просто що, вночі приходили і позагризали? Та видно так. І знову йде дощ. І я після крафтового пива, напевно, вже піду додому. Неймовірно красиві квасівські троянди. Чи то, може, після пива вони мені такі гарні? Крафтове пиво у броварні Ципа варять з натуральних інгредієнтів. У рецептах використовується мінімум 50% солоду, інші добавки, такі як чорниця, ялинові гілочки, різноманітні трави, вони використовуються для збагачення та ускладнення смакового букету. Броварня Ципа має унікальні сорти пива, такі як пиво з щебрецем, малиною, вишнею, огірками та капустою. Будете в квасах? Обов'язково завітайте до крафтової броварні Ципа і відчуйте цей неповторний карпатський колорит на власний смак.